Yes, DiCaprio. You see all what I'm wear new. Okay, hello. Hi guys. Hello. We're Rocky. Можна, будь ласка, не облизувати лапки. Сьогодні я відчуваю себе вже набагато краще по зрівнянню з вчорашнім. Позавчорашнім я почуваю себе вау. Дякую за вітання. Ну, я думаю, що ви по голосу чуєте. Одного разу було 35, це таке шикарне відчуття. При 34 можна лягати на встати. А ну, через що в тебе було 35? Це, напевно, коли людина дуже втомлена. От прям дуже втомлена, тоді... Може бути так, ну, хоча я не знаю. Окей, DiCaprio, окей. Ну, у мене, типу, зараз є таке покашлювання, але то, ну, я ж кажу, з тим, що було вчора, позавчора, то небо і земля. Ну, серйозно. Міла! Міл, давай! Давай, Мила. Давай. Ты чё? Мила. Взагалі ку-ку. А я, блин, думаю, аж, ну, де Мила пропала? Короче. Відкрите вікно, а Міла вийшла прямо на оце крилечко, знаєте? Ну, крилечко, і там відразу ж вулиця. І сіла там і сиділа. Сіла і сидить там. Я в шоці. Як так можна було? Що з голосом? Ну, я хворіла ж скільки. Скільки хворіла, а зараз вихворююсь. Привіт, удавик, справи. Ото вік ходить, що ти не в машині. Да, я не в машині. No, not fall. She been, sit. My, open the door. And Mila sit on this. You see? Mila see. Mila sits in this place, and I'm scared, and I told Mila, no, go to room. Привіт, Рехтеніра. Hello. Що це ти в цих, на відпочинку і в тіктоці? Як це так? Yes, watching cars. Проводиш свій день. Ну, сьогодні ще не дуже активно, то що я все одно ще відчуваю себе погано. Решітка? То не решітка, то типу балкончик такий, щоб, ну, випадково не впасти, напевно. В сенсі. То не решітка. Там же вікна, це вікна в підлогу, і там решітка, ну, от по колінку такі, як... Не знаю, як це називається правильно. Who liking more hugging Mila Rocky? І Mila and Rocky more like hugging. But I more. Ну тоді добре. Та блін. Мені ці запити шлють. My leg? My leg good. Why you have these questions? Фільм? Я фільми не дивлюсь, друзі. Фільми я не можу прокоментувати, тому що я їх не дивлюсь. Ну, чесно. Я за останній час не дивилась взагалі фільми. Тобто я переважно люблю дивитися серіали якісь. It's not leg. You mean this? Hurt.
коли я сплю. Ну, я лягаю спати 23-го. Я лягаю спати десь о 2-й, о 3-й годині ночі. Секретом яким? Не секретами, не, ну, типу, чиїмсь? Ні, чиїмсь я не поділюсь секретом. Тобто, ну, своїм також. Ну, дивлячись, яким. Я, кстати, виграла катку. А, що подарувала на 14. Ну, то це секрет. Ні, взагалі я хочу відмітити от 14, так як я собі уявляла в голові. Трішечки пізніше, ну, от як я вихворююсь, щоб, ну, нормально, так, от так, як я хочу. То, що я планувала взагалі все по-іншому зробити. Все по-іншому. Просто через те, що я себе погано відчувала, не хотіла нічого. Але тут, ну, то таке, ти, звичайно, запитав секрет прям. Взагалі, от я не люблю сказати, ну, там, що мені подарували і так далі. От якщо я сама купила, я люблю похвастатись. Добре, добре, окей. At what time? Maybe at 2 or 3, I think. Like yesterday. You know, always. I got to sleep at this time. А ти що подарував Ральф Деніро? Чи то секрет? Yes, a 3 or 2. Always I go to sleep at this time. And wake up at 9 or 10. Sometimes I'm at 8 or 7 or 6. А, ну, тож, тоді бажаю знайти другу половинку. Да уж. Я не знаю. А що ти не знаєш? Ді Капріо. З ким ти за... А з ким Ді Капріо спілкується? Всім хай-хай. No, I don't need many hours for sleeping. No, I like sleeping not long sleep. Пане, це не чули. Ні, ну це ж зрозуміло, про що я. Давайте не будемо так. А, зі мною, то ти нік змінив? Та ні, то не з тобою. То не з тобою. Ні привіта, ні ответа. І привіта, і ответа. Привіт з Києва. Привіт, що там в Києві? Як температура взагалі зараз в Києві? Холодно? Ну да, да, типична. Типова шутка. Типовий жарт. I can translate this. What translate? What I'm saying? DiCaprio.